15 хвилин про Ре, я трошки розповім про все Ре, яке мене турбує і найбільше зараз турбує. Питання, як не створювати сміття, я з ним задаюся зараз вже не кожен день, хоча б десь орієнтовно раз тиждень, коли я виношу сміття в сміттєвий бак. Раніше це було частіше. На слайдах моя мрія, це мій син Денис, йому 6 років. І я розумію, що він не побачить те, що побачив я в своєму житті. Він не побачить чистого лісу, не побачить чистої річки, чистого озера. Тому що коли йому буде там років 10-15, ми не зможемо гуляти по парку і насолоджуватися чистотою. Бо зараз ми бачимо, дуже багато є сміттєвих пакетів, які літають, є багато забруднених вулиць і так далі. Тому моя мрія, щоб моя дитина відчувала ті самі емоції, які відчував колись я, коли гуляючи з батьками по парку, по річці, купаючись в ставку, як я раніше про це казав. Ми завжди дивимося на такі фотографії, це все з інтернету, і думаємо, що це десь в Бангладеші, ми думаємо, що це десь там не дуже нерозвинутих країнах, і завжди кажемо, що проблема не в нас, проблема в них, і найбільше вони генерують сміття, бо це великі країни, там мала культура споживання, культура використання вторсировини, і тому це в них проблема. Ну, і нас це радує, такі самообмани, якраз розповідала, якраз тут є самообман. Це є проблема міста, також вона десь там далеко, це проблема, до речі, нашого міста, це, якщо не помиляюся, це сміттєзвалище, яке знаходиться у нас неподалік Івано-Франківська, і це також проблема теоретично не наша, бо в нас чисто вдома, ми викинули сміття в смітник, і на цьому все закінчується. Якщо глянути далі, то це проблема вулиці. Це проблема вулиці, на якій я перебуваю дуже часто, це Сахарова, і це ми бачимо час від часу такі от речі, які відбуваються на нашій вулиці. Це проблема вже ближче до нас. І можна слайди перемикати все далі і далі, і проблема буде все ближче і ближче і ближче. Але і це, напевно, є проблема все ж таки в моїй голові. Не наших, в моїй голові. Про те, що культура споживання... Мене не вчили раніше, як споживати, як використовувати, як діяти з тим, що зараз називається сміттям, а ми стараємося зробити з цього вторсировину. Вражаючі цифри, і вони дійсно вражаючі, тут зразу є відповіді, можливо, не будуть питання. 350 кілограм сміття генерує одна людина в Україні. Ну, тобто в місті Івано-Франківську, в Україні, майже в усьому світі статистика дуже схожа на ці цифри. Тобто ми генеруємо десь орієнтовно 1 кілограм сміття в день. Якщо сім'я з 3-4 чоловік, то ми генеруємо дуже багато сміття. І лише 8% сміття переробляється, тобто це те, що можна переробити в тих умовах, як ми його використовуємо. Все інше, 92%, це дуже величезні цифри, це все потрапляє в два напрямки. Тобто перший напрямок – це санкціоновані сміттєві полігони в Україні і несанкціоновані. Що таке санкціоновані? Це там, де хоч якось налагоджена система фільтрації, зберігання його, відкачки фільтратів і так далі. А є несанкціоновані, вони більш небезпечніші. Тому що все, що про те, що я казав, що якраз от відкачка фільтратів, чи очищення повітря, яке навколо, знегазованість даного середовища, там цього не існує, і це все потрапляє в ґрунти. Потім ми п'ємо це все, дихаємо цим всім, і це дуже сильно отруює наш організм. Таких несанкціонованих звалищ в Україні, вони, звичайно, менше розміру, ніж санкціоновані, але їх є 26610. І, звичайно, порахувати їх майже нереально, але це приблизні цифри за 2018-2019 рік. Приблизна площа всіх сміттєзвалищ, які в нас зараз є, і санкціонованих, і несанкціонованих, це десь орієнтовно як одна площа. 1/25 України займає звалище. Тобто, щоб ми уявляли, що приблизно одна область в Україні – це є звалище. Чому це небезпечно? Тобто воно потрапило там, воно собі там є, і в принципі все ок. Є декілька небезпек, тому що сміттєзвалища раніше будували в такому форматі, що туди потрапляло тільки органічне сміття, і наша культура споживання була там в селищах, в містах, це як викидати в річку. Ну, бо річка знесе, а там воно перегниє трошки нижче, і все буде ок. Сміття змінилося, за останні 50 років з'явився пластик, тобто там 50-70 років, як він з'явився. А це є речовина, яка майже не перегниває, не утилізується сама по собі, за це їй потрібно від 100 до 1000 років, на залежності від пластику. І от саме тому це небезпечно, покажемо на цифрах. Органічні речовини, органічне сміття, органічні відходи переробляються, перегнивають самі по собі за 2 тижні. Більш такі екзотичні органічні відходи десь орієнтовно за місяць. Також за місяць картон, папір, все, що пов'язано з
паперовою продукцією, десь вона орієнтовно перегниває там, під впливом зовнішніх факторів, десь орієнтовно за місяць. Тканина 5 років від 1 до 5, пластик, скло десь орієнтовно 100 років, 20-100 років, в залежності від самого типу. І 500 років перегниває саме по собі метал. Є проблема в тому, що зараз з'явилося дуже багато небезпечних відходів, таких як батарейки, від лікарських засобів упаковка. Воно навіть при перегнитті протягом одного року виділяється дуже багато канцерогенів, які нас отруюють. І є проблема в тому, що навіть коли потрапляючи це все на сміттєзвалище, навіть органічні відходи вони не перегнивають. І, щоб бути чесними, за два тижні вони починають не гнити, вони починають бродіння. Процес бродіння – це дуже небезпечно, тому що він не перегниває взагалі. І під час нього виділяється метан і вуглекислий газ. Метан є небезпечним, він може бути вибухонебезпечним, а вуглекислий газ з різними там ще доданками, він дуже неприємно пахне і дуже шкідливий. Беа Джонсон. У нас 8 хвилин, я запитаю, хто знає така Беа Джонсон? Вау, чудово. Я також знаю, нещодавно я там про неї, можливо, дізнався, які саме звати, бо я просто знав про цю теорію ZeroWaste. ZeroWaste – це теорія ноль відходів, тобто робити так, щоб ми не генерували взагалі відходи навколишнє середовище. Беа Джонсон, вона була одною з перших, хто, ну, можливо, не одна із перших, але одна із перших, хто була такою екоактивісткою, блогеркою, яка почала про це дуже сильно розповідати. Вона француженка, поїхала в Америку. В неї сім'я з чотирьох людей, це двоє дорослих, двоє дітей. І вона в сміттєвий бак почала викидати пів літра за один рік. Тобто пів літра сміття викидає протягом одного року. Це дуже мало, і вона до цього, звичайно, йшла. Це все не так просто. Але з другої сторони, це все дуже просто. Для цього вона створила правила 5Re, їх вже зараз 8Re є і так далі. Зупинитися складно з правилами, але достатньо навіть цих, щоб почати менше споживати і менше щось робити. Починаємо з 5Re. Re, refuse – це є перше правило, і воно найважливіше, і його найпростіше зробити. Перше правило – це відмовитися. Відмовитися від того, що нам не потрібно, що ми можемо не перетворити на наступний день сміття. Ну, це так ще його називають правило «ні». Дуже зручно, ну, незручно. Важко говорити «ні», але і це дуже корисно. Говорити «ні» сміттю, говорити «ні» неприємним стосункам, говорити «ні» неприємним там речам, які нас оточують і так далі. Це дуже корисно, це складно, але це дуже корисно. І це зробити найпростіше. Це в основному відмова від одноразової продукції, яка, в принципі, найгіршої якості, що може бути, тому що вона є найдешевшою, і тому її не варто навіть споживати як зі сторони, з огляду на здоров'я своє. Ну і плюс вона живе дуже мало. Тобто її сам цикл життя дуже, дуже швидкий, але він дуже багато, що потім наслідки від нього великі. Друге правило – це зменшити, reduce. Воно звучить на англійській мові. Зменшити, воно дуже сильно пов'язано з першим правилом. Від того, чого ми не можемо відмовитися, щоб нам було жити комфортно, бо ми звикли до комфорту, ми звикли до полегшення свого життя. Тому ми намагаємося хоча б зменшити використання. Зменшити використання тої продукції, яка в нас, наприклад, є. У нас один рот, тому ми можемо пити тільки одну, безпосередньо з однієї чашки. Тому, можливо, звичайно, кому є комфортно, але можливо використовувати одну чашку для однієї особи, не брати чашку кавову, чайову, синю, зелену і ще й з кружельцями. Тобто це один з принципів, але можна назвати багато різних прикладів, як можна зменшити своє споживання. Реюз, повторне використання. Дуже часто є речі, які ми купуємо, від яких не можемо відмовитися, але ми можемо використовувати їх повторно. Наприклад, там скляні банки від продуктів, ми можемо використовувати їх як там вазу або ще щось. В нашій майстерні ми використовуємо саме цей принцип реюз, ми використовуємо повторно деякі там речі, про які я далі розповім. Ще одне правило – це переробка. Переробляти те, що ми можемо переробити, а майже десь 80% всієї вторсировини, ну, тобто всього сміття, ми могли би переробити, щоб можливо його сортувати. Тому важливо сортувати, важливо для довкілля, тобто наскільки ми здатні це робити, збирати, передавати на пункти прийому, і пункти прийому їх вже далі віддають на пункти переробки. І наступний, можливо, найскладніший на даний момент поки що в нашому міському житті – це рот. Там є, загубилось, так воно і має бути, рот.
Це є компостування, це є органічні відходи, компостувати, і вони приносять дуже багато користі в разі, якщо ми їх правильно компостуємо, і вони перегнивають на відкритій місцевості. Що ми робимо, чим ми далі займаємося? Ми створили в Івано-Франківську простір, в якому якраз ми говоримо про те, що відбувається, думаємо, як змінювати, і об'єднуємося, і створюємо цікаві речі. У нас є міська лабораторія, вона знаходиться на Сахарова 23. Це інноваційний простір про реновація. І в нас є цех, де ми можемо досліджувати вторсировину і з нею робити цікаві, незвичні речі. Зараз ми маємо текстильну майстерню, яка перешиває з банерів на різні аксесуари, сумки, гаманці. Ми з пластику робимо різноманітні творчі речі, там прикраси, п'ялункові іграшки. Також в процесі ми будемо працювати зі склом, працюємо зараз з текстилем, це є з трикотажем футболок, ми робимо килими. Що в нас в планах? Це про те, що в нас було. В планах нас працювати трошки далі, створювати простір, орієнтовно в межах 100-150 квадратів, яких ми будемо об'єднувати не тільки людей навколо цього простору, а ще й функції, які він буде виконувати. Це міське сортування, куди можна прийти і віддати свою вторсировину, яку ми вдома зібрали, поспілкуватися з однодумцями під час цього процесу і побачити, що ми є не одні. Бо реально нас є багато, ну я вже знаю багатьох людей, можливо, це таке моє коло спілкування, хто сортує і що мене дуже радує. Також в ньому буде і вже є один з прототипів лабораторії ресайклінгу, де ми можемо переробляти вторсировину і робити з неї творчі речі. І також плануємо зробити подієвий майданчик, де ми будемо об'єднуватися для різноманітних форумів, обговорень, воркшопів і майстер-класів. Наша команда, це є Міша Іра, це команда засновників, Богдан Юра, це команда, яка нам допомагає в усіх активностях. Ми в пошуках розширення, ми в пошуках, ну, у нас багато ініціатив, які ми хочемо реалізовувати, тому завжди welcome, там, чи як там сказати, вітаємо і запрошуємо. Переходимо далі. Кажемо приєднатись, у нас є Facebook-сторінка, у нас є сторінка в Інстаграмі. Мало постимо, але дуже просимо нам щось писати, і ми вам обов'язково відповімо. А що конкретні приклади про те, що від чого ми повинні відмовитись серед нас? А друге питання, наскільки я знаю, у вас в вашій лабораторії існує машина, яка перероблює пластик, і можна з цього щось робити. Можна про це розповісти трішки? Так, розповім про перше питання, від чого можна відмовитись. Тут немає прямої дії. Тобто кожен відмовляється від того, що він зможе зробити. Якраз про це і говорив, що має бути своя межа комфорту. Вона завжди, звичайно, розширюється, але на даний момент нам, наприклад, комфортно не відмовлятися. Але якщо в нас в голові і в мене там з'являється якась певна межа нова, я можу тоді відмовитися від того, що... Тобто від кожної межі є своя відмова. Але найосновніше це є... Найлегше відмовитися від того, що є одноразовим. Є дві причини на це. Тому що є дуже короткий цикл життя одноразової продукції, і її реально замінити багаторазовою продукцією. Це перше, це там пластикові стаканчики, замінити багаторазовою пляшкою або багаторазовим стаканом. Це пакети одноразові можна замінити на судочки, можемо замінити їх на багаторазові сумочки і так далі. Шопери їх називають, не сумочки, так. І, тобто, від такого можна відмовлятися, і це найпростіше, що можна зробити, і воно, до речі, дуже багато приносить користі. Навіть ми самі починаємо розуміти, як з цим діяти. А друге питання було про те, що в нас є лабораторії зараз пристрій. Так, є пристрій, ми запрошуємо його, щоб багато про нього не розповідати, ми щочетверга запрошуємо в гості до нас, побачити його вживу, записатися на воркшоп і зробити безпосередньо будь-що, що забажаєте. Для цього потрібно... Перше, зареєструватися на нас на Фейсбуці. По-друге, необхідно принести власні кришечки, власні корки від пластикових бутилок. З цифркою 2 там має писатися, але майже всі маленькі корки, вони такого маркування. Це ж ДПЄ пластик. Прийти і зробити в нас цікавий виріб, перед цим поговорити про те, що нас турбує, пов'язано з екологією або з, там, з забрудненням довколишнього середовища. Пристрій складається з двох частин. Це є шредер, який безпосередньо подрібнює пластикові корки на мілку стружку, і потім ми її під високою температурою до 180 градусів переправляємо в нитку, яку можна формувати як на 3D-принтері ручному, будь-який об'єкт, там, від чого залежить фантазія. Чому ми до вас з дітками була запросити?
Да, є така можливість. У нас от ми місяць, як маємо такий пристрій, як зробили його, до речі, зробили його спільно з Івано-Франківцем. Вони запрошували три команди з різних міст. Вони були менторами, а мешканці Івано-Франківського однодумці приєдналися, і ми зробили це на по відкритті технології Дейва Хакінса. Про школи. У нас зараз в основному і контингент, це є школи, садочки, їм найбільш цікаво, особливо перед Новим роком. Є можливість нас на Фейсбук-сторінці Реалабораторії. Заходьте туди, там перша подія, там по четвергах у нас відбувається це. Потрібно записатися, безпосередньо перед цим записатися, і ми тоді погоджуємо. Від п'яти людей оптимально приводити, якщо більше п'яти, то ми тоді розбиваємо на певні групи. Бо ми хочемо, щоб вони також щось зробили. Не тільки щось почули, а ще щось зробили власними руками. Але є можливість, ми будемо працювати так і в 2020 році, бо це наша основна мета – показувати прикладом, як ми можемо сміття робити цінні речі. Тому ми завжди раді. Чи ви підтримуєтеся, Павле, і чи ви відчуваєте якісь плюси від цього? Які у вас експіріенс, і що так, і які є мінуси цього? Друге питання, чи події, які ви проводите в вашій лабораторії? І третє питання я маю, чим вас, як може простий мешканець України впливати на цю суму статистику? Бо ми знаємо, що не часто, навіть що ми сортуємо, відтя не часто воно переправляється. І як ми можемо попливати, в принципі, зараз? Так, три питання. Спробую їх всі запам'ятати і відповісти. З першого питання, як я, чи я сповідую 5 правил РЕ, я сповідую майже 4. Тобто я не компостую, на жаль. Для цього це є дуже складна технологія, але вона можлива. Тому там вона і маленька в самому трикутнику, вона сама маленька. Починати треба з найвищого, це відмовлятися або зменшувати споживання. Я починав 3 роки тому, і 2,5 роки цим більше не займався. Тобто є така річ, як починаєш, хочеш рятувати весь світ, робиш і відмовляєшся. Потім вдруге я розпочав це робити на початку 2019 року, і вже рік займаюся, дотримуюсь правил 5-3, воно не так легко, звичайно. І тому треба робити потрошки. Тобто треба відчувати і намагатися пробувати і проходити через себе. Це не робити не для когось, не для всіх навколо, а робити більше для себе. Тоді це робиться набагато простіше, легше і самовідповідальніше. Це перше питання. Друге питання, про що ми робимо в лабораторії. У нас є відкритий доступ, по четвергах можна прийти і щось зробити з вторсировиною. Це є текстиль, це є банери, це є пластик, з часом скло. Можна попрацювати з папером. Пишіть будь-які ваші ідеї, доступ безкоштовний саме по четвергах, з 4 до 5 години, але ми можемо домовитися ще про інший час, і ви безкоштовно використовуєте наше обладнання для власних потреб. Третє питання. Як може простий? Пам'ятаю, як кожний мешканець, як мінімум у нас 52 мільйони, там, можливо, зараз трошки інша статистика. Якщо ми з 350 кілограм почнемо сортувати, можливо, зменшувати вторсу, приносити додому сміття, потім його пересортовувати, все, що залишилося, ми його пересортуємо, віддамо на переробні заводи, то як мінімум воно менше потрапить на сміттєзвалище. Ми зараз знаємо сумну статистику 8%, це є дуже мало, хоча орієнтовно вторсировини, яку у нас потрапляє додому, більше 60% ми можемо пересортувати і здати на повторну переробку. Тобто 350 кілограм 60%, це орієнтовно в межах 200 кілограм ми могли би не викинути на смітник. Кожен, що це зробить, то за рік ми розуміємо, що ми не забруднимо ще одну область. Є ще якісь компанії, які підтримують цю переробку сміття в Україні, взагалі в Івано-Франківську? Так, є дуже багато компаній, є наші однодумці, ми працюємо спільно, це компанія SortSmart. Вона має сортмобіль, який з'їздить по місту і збирає вторсировину в 4 локаціях. Їхня така цікава ініціатива. Є Візавторма, яка збирає вторсировину на сміттєвих майданчиках. Є спеціальні урни, куди можна вкидати вторсировину. Компанії, які збирають вторсировину, це такі кіоски, чи як їх називати. Тобто пункти прийому вторсировини, які навіть за це платять гроші, що можна на цьому ще навіть і заробити. Є дуже багато. Це просто про Івано-Франківськ. Майже в усій країні це є, але тут треба розуміти, що наша свідомість ще не така велика, щоб їх збільшувати і навіть як мінімум їх заповнювати. Тому що потенціал є більший, але поки що воно не зсередини йде. Ви знаєте, раніше ми використовували пластикові стаканчики. Зараз пізніше ми почали використовувати паперові, і зараз, як ви бачите, у нас є і пластикові паперові. Проте я знаю, можливо, я помиляюся, що навіть паперові, які ми використовуємо, є шкідливі, вони навіть більш шкідливі і важчі в плані переробки, ніж пластикові. У мене таке питання.
то які краще використовувати, пластикові чи паперові, ті, що мають використовувати? То в пластику нічого поганого немає. Якщо він якісний, якщо він багаторазовий, то він все ж таки набагато якісніший, ніж одноразовий. Тобто, треба, якщо ми спілкуємося про своє здоров'я, геть одноразове. Одноразове переробляється, паперові стаканчики важко дуже переробляються, тому що цей ресурс не є дуже цінним. Але зараз компанії вже почали і його переробляти. І що дуже приємно, ми зараз його не викидаємо на смітники, що було ще рік тому, а його зараз даємо на переробку. Це плюс. Тобто це дуже гарний вибір, що ми робимо, що ви робите альтернативу, ви не ставите одне, а не робите інше. Це дуже гарно, що кожна людина свідомо вибирає, що вона краще візьме. Але пам'ятайте, що багаторазове, воно якісніше і воно менше шкодить вашому здоров'ю. Є пластики, в які не можна наливати спиртні напої, тобто це дуже небезпечно. Є пластики, в які не можна наливати молоко, це є дуже небезпечно, просто так для себе розуміти. І є пластики, деякі не можна наливати гаряче. Ну, то є... Тому краще використовувати або якісний пластик, або багаторазову пласт. Ви за локації, Івано-Франківська безпосередньо, якщо я просоку сортую сміття, то він його взагалі нести чи чому подібне? На даний момент, якщо ви сортуєте сміття, є організація SortMart, що два тижні вона їздить на чотири локації. Це є Арсен, це є Комфі, це є Тростянецький на Пасічній і Фуршет. Та, це чотири локації. Туди можна принести, там є певний графік, коли вони приїжджають, принести туди, віддати свою вторсировину. Це перше. Друге, можна віддати його в пункти прийому вторсировини за це, що отримати додатково кошти. Там не приймають всю продукцію, але це можливо. Третє, це є баки, які стоять на майданчиках збору сміття. Там є з боку баки, які збирають пластик, в основному скло. Деколи є баки, які збирають пластик. Тобто це вже три варіанти, куди можна віднести. Франківську у 2020 році ми плануємо спільно зробити пункт прийому міську сортувальню, куди ви можете прийти і віддати свою вторсировину, послухати гарну музику і відпочити. Так це буде дуже незвично, але ми плануємо, щоб там було дуже комфортно і не відчувалося, що це є, ну, як для нас вважається, якийсь сміттєпереробний завод.